Пійте! Покажи пальці! Електричка. Звідки? Рівно Бурдзицьке. Рівно що? Бурдзицьке. Пані Бурдзицьке! Донори, євро! Станьте рівно, стійте, чи не розумієте? А що це ж рублі? Білоруські. Є русські десь. 20 тисяч білоруських. А от долари, євро десь там було. Там євро десь було, ну. Зібрати за рахунок всіх, хто замість в церкву, блядь. Переписати, дати б завтра повідомлення їм. Їхнім дітям, їхнім боссам. Чоловіка, до нього хотіли його провірити, він так уйобує. Зараз він за людей, треба буде його бити. Валюту позбираємо. Тихо, ніхто не буде збирати. Та ні, я викидаю туди те, що я подивився. Там нема флешок, нічого, я все знаю. Откуда ти? Хтось на відео ще знімає? Звідки ти? Ні. Откуда ти? Паспорт є? Де документи? Це флешка. Вона вчора ходила допомагати, крім церкви не було. Вчора була теж, так? Так.